Добрий вечір. Наш ефір продовжує програма «Гаряча лінія». Сьогодні в рамках цієї програми ми зустрічаємось з цікавим гостем. Це Олена Сукманова, заступник міністра юстиції України з питань державної реєстрації. Доброго вечора. Ми раді вітати Добрий вас в вечір, нашій студії. Добрий вечір. Пані Олена, ну чи не щодня в Україні з'являються повідомлення про рейдерське захоплення підприємств? Останнім часом поширюється таке явище, як аграрне рейдерство, і Миколаїв знов прозвучав на всю Україну, якщо ви знаєте, ну звісно, знаєте, Врадіївка. Врадіївка. Так, я зазвичай хто стає жертвами рейдерських атак? Взагалі, що це за явище таке? Що це за явище рейдерство? Да? Взагалі-то, якщо говорити, що в українському законодавстві нема такого визначення рейдерство. Якщо ми звернемося до міжнародної практики, то побачимо, що рейдерські захоплення – це зовнішнє недружнє поглинання якогось активу, тобто або земельної ділянки, або нерухомості, або бізнесу, або долі в бізнесі. Да? Якщо говорити про Україну, то от такі класичні випадки рейдерства, ну це досить поодинокі випадки. Да? Дуже багато питань виникає, коли люди своїми діями або двічі підписали договір оренди, або не читаючи підписали додаткову угоду, або дійсно є підробки підписів і так далі. От, до речі, такі випадки і в Іврадіївці також, ми, я думаю, пізніше зупинимося на цьому. Хто зазвичай стає жертвами таких рейдерських нападів? Ну, що стосується аграрного рейдерства, то ми знаємо, що фактично кожного року ми стикаємося з цією проблемою аграрного рейдерства. Да? Це зазвичай липень, серпень, вересень, жовтень. Так, пора збору врожаю. Да? Взагалі нахабне явище. Коли от мені сподобався твій врожай, я приїхав і зібрав його. Як це? Знаєте, це комплексна така проблема, і не тільки рейдерські захоплення. Зазвичай ми бачимо і склад злочину. Зазвичай в таких випадках ми бачимо і неправомірну обробку поля без наявності будь-яких документів взагалі. Тобто, до речі, в Миколаївській області ми знаємо такі випадки, коли люди засівають і підприємства засівають десятки, сотні гектарів землі, не маючи документів. А потім за місяць до збору врожаю з'являється людина, яка приносить договір оренди, він зареєстрований в реєстрі, і вона начебто має право на цю земельну ділянку. І виходить конфлікт. З одного боку, підприємство, яке засіяло і хоче зібрати свій врожай, так, без права на землю, є питання. Але з другого боку, підприємство, яке не сіяли, але має право, нещодавно зареєстроване на врожай. Так от, з юридичної точки зору, якщо засіяв врожай, ти маєш право власності на нього. Якщо є конфлікт, ти маєш право довести в судовому порядку і шляхом показань свідків, і шляхом документації, будь-якими іншими доказами належними, що ти маєш право на цей врожай. Ну, а те, що стосується зареєстрованого права оренди, то це означає, що на наступний сезон вже підприємство, яке зареєструвало оренду на цю земельну ділянку, має право засівати і обробляти цю землю. Ну, але ж суди справа тривала, і той, хто приносить документи на право оренди, він собі спокійнісінько зібрав цей врожай. Часто і так буває? Ну, якщо він його не засівав, да, то зазвичай в такому випадку ми стикаємося з якимось там фізичним супротивом, да, і люди викликають поліцію і заводять свої охоронні фірми. Це вже проблема і правоохоронних органів, да, не тільки управління юстиції і судової системи. От, до речі, у нас в сусідній області є дуже позитивний випадок роботи антирейдерського аграрного штабу. Коли виник конфлікт, дуже оперативно працювали правоохоронні органи разом з управлінням юстиції. Вони за декілька годин були на полі, вони встановили такий статус-кво, залишили на полі врожай, наклали арешт наступного дня, і все, люди пішли розбиратися там до суду, хто прав, тобто коли суд вже поставить крапку, зберуть урожай і буде ситуація вирішена. Ну добре, а якщо ми говоримо про методи рейдерів, як правило, яким чином діють? Чи можна провести рейдерське захоплення, наприклад, ну, дотримуючись існуючого українського законодавства?
Чи у будь-якому разі це буде порушення? І щодо відповідальності, адже, як ви сказали, що немає чіткого визначення, що таке рейдерство, як людину до відповідальності притягнути? Давайте або розберемося гуглити частками. Так, так, давайте. Щодо методів і інструментів. Ну, якщо ми говоримо про рейдерські захоплення, я не бачила жодної ситуації, коли все було зроблено на 100% в рамках закону. Якщо ми на 100% робимо в рамках закону, це не є рейдерське захоплення. Які ми бачимо порушення, які супроводжують рейдерські процеси? По-перше, це підробка підписів. Якщо підробка підписів, це визначає навіть не реєстратор і не Міністерство юстиції, це абсолютний склад злочину і це компетенція правоохоронних органів. По-друге, це, ви знаєте, що у нас існує система реєстраторів, які, до речі, навіть не всі знають, що реєстратори абсолютно незалежні, вони не підпорядковуються Міністерству юстиції, і Міністерство юстиції має контрольну, суто контрольну функцію. Ми перевіряємо реєстратори. А державні реєстратори? Державні реєстратори, да, вони є державні реєстратори, але ми, знаєте, як в Міністерстві юстиції, ми не сидимо і не чекаємо, щоб хтось надіслав запит, а ми нажали кнопки, ось зареєстрували, да, вони все рівно самостійно це роблять. Так от, дуже часто ми стикаємося з неправомірними діями державних і недержавних, ну, скоріше, недержавних реєстраторів. Входять в зговор, роблять порушення, не сканують копії документів, по яким вони роблять реєстраційну дію. Я навіть можу такий зухвалий приклад навести. Місяць тому ми, комісія Міністерства юстиції скасувала реєстраційну дію, якою було захоплено окрема будівля в центрі Києва, яка належить державному органу. І реєстратор зазначає в реєстраційній дії, що нібито він це робить на підставі рішення суду і зазначає номер судової справи. Коли я особисто зайшла в реєстр, знаєте, що я там побачила? Це рішення суду якогось села районного центру про розлучення двох подружжів, які там ділили своє майно, хату, ложки, виделки і так далі. Тобто часто буває оце так, що… Оце інструмент. Ну, буває так, що от ви зайшли, подивилися, так? А буває так, що людина, ну, втратила, ну, я не кажу про якусь державну власність, так? Mm-hmm. Ну, втратила, то й втратила. І часто навіть не перевіряють. Ну, знаєте, я, чесно кажучи, не бачила такої людини, щоб вона дуже спокійно погодилася з тим, що вона втратила квартиру або земельну ділянку. Зазвичай люди скаржаться, да? І от, до речі, яким чином правильно поскаржитися на таку дію? Якщо ви стикнулися з таким порушенням, з такою неправомірною дією, да? Є два шляхи. Ну, якщо є склад злочину, звичайно, що треба подати заяву в обов'язковому порядку, порушиться кримінальна справа і буде розслідування. Є судовий шлях. Ми розуміємо, що судовий шлях – це такий довгий процес. І якщо, на жаль, ми говоримо про те, що є випадки, коли забирають корпоративні права, тобто бізнес у людини забирають, вона проходить судовий процес. І за 2 роки чи за рік вона отримає своє підприємство. Але що з підприємством? На розрахунковому рахунку грошей нема, нерухомості нема, борги є, тобто людина отримає оболонку свого підприємства, яке вже нікому не потрібно. От саме завдяки контрольній функції Мін'юста за реєстраторами і наданню можливості людям оперативно захистити свої права, Міністерство юстиції була створена комісія з розгляду скарг на державну реєстрацію. Яким чином це відбувається? Якщо людина побачила таке порушення, да, вона має право подати скаргу до комісії, зазначивши, в чому порушення, яка реєстраційна дія, зазначивши, що нема судового спору, бо комісія не може підміняти суд, якщо вже по цьому питанню існує судовий спор. І комісія протягом 30 діб повинна, ну, максимум 45, як це зазначено в законі, повинна розглянути цей спір і відновити права скасувати неправомірну реєстраційну дію і одночасно в реєстрі також відновити ці права, і б покарати реєстратора.
А от зараз про відповідальність реєстратора, да? Так. Чи є важелі впливу на реєстраторів? Є важелі впливу і в рамках Міністерства юстиції, і в рамках правоохоронних органів, да? І коли говорять, що нема відповідальності реєстратора, це не так, вона є. Яка відповідальність? Ну, по-перше, Міністерство юстиції має право тимчасово заблокувати доступ реєстратора від реєстру. Коли це ефективно? Якщо реєстратор, ми не говоримо про склад злочину, про якийсь говор, ну, але вони також помиляються, роблять помилки, да? І як санкція ми можемо, наприклад, на місяць, два, три, до року відключити, в залежності від ступеня порушення, відключити його від реєстра. Це такий час наданий реєстратору для підвищення кваліфікації і попередження, що так робити не можна. Якщо серйозне порушення, ми маємо право анулювати акредитацію реєстратора або скасувати свідоцтво нотаріуса про право на зайняття нотаріальною дією. Ну і врешті-решт, законом є чітко прописана кримінальна відповідальність реєстраторів. Кримінальна відповідальність складає до 12 років ув'язнення. І коли говорять про підсилення відповідальності, ну, ми можемо написати, що буде 15, да? Ну, але принципово ситуація не зміниться. Чому? Тому що одна річ – норма в законі, а інша річ – її виконання. Зараз існує декілька десятків кримінальних справ щодо дій реєстраторів. І ми дуже очікуємо, дійсно дуже очікуємо, коли хоча б одна справа дійде до вироку суду, ми як Міністерство юстиції, як головні борці, да, з рейдерством, ми візьмемо, я обіцяю, візьмемо цю от вирок суду і будемо всім реєстраторам показувати, що покарання неминуче. Тому що якщо нема покарання, то, ну, такий безпреділ виникає і в сфері реєстрації. Ну, а люди, які стають, або підприємства, які стають жертвами рейдерів, чи можемо ми говорити про якусь певну юридичну безграмотність, або абсолютно ніхто не застрахований від атаки? Це є проблема, і ми її бачимо, і ще більше побачили, коли в рамках роботи антирейдерських штабів Міністерство юстиції разом з центрами безоплатної правової допомоги нашими створили такі мобільні виїзні робочі групи. Яка мета цих робочих груп? Ну, по-перше, виявляти, дійсно запобігати таким рейдерським захопленням. Але найголовніше, тому що рейдерські захоплення, ну, це все ж таки поодинокі випадки, про них багато говорять, тому люди дуже там чують, знають. Але повсякденні питання, вони більш прості виникають. І от найголовніша функція наша – це просвітницька робота для того, щоб люди не попадали в цю ситуацію. Що таке вже рейдерське захоплення, коли на полі вже є охоронні фірми, національна поліція? Це вже кінцевий результат якогось процесу, який почався, можливо, декілька місяців, рік чи два роки тому. Коли людина підписала з одним підприємством договір оренди, не зареєструвала, і з іншим підприємством договір оренди не зареєструвала. І з яких причин не зареєструвала? Ну, можливо, не хотіли податок на землю платити, верніше, податок з доходів платити. Можливо, не знали, да? Так от початок, ми всім пояснюємо, що початок – це ті дії, коли ви тільки вступаєте в правовідносини з яким підприємством, яке орендує земельну ділянку. В обов'язковому порядку, будь ласка, реєструйте свої права, реєструйте договори оренди. Будь ласка, читайте те, що ви підписуєте. От, до речі, треба ще якщо розуміти, що читаєш. Якщо ви не розумієте, є гарячі лінії управління юстиції, є центри і бюро безоплатної правової допомоги. Це, тобто це така правова свідомість населення. Ви знаєте, що в європейських країнах ніхто не підпише жоден документ, поки не отримає пораду адвоката. Да? Ну, це такий тип мислення, да, це тип життя людини. Ми поки що не звикли, і ми хочемо. Так у нас немає такої практики поки. Немає практики. Ми хочемо людям пояснити, що відсутність коштів на адвоката – це не є виправдання. Є безоплатна правова допомога, безоплатні консультації, які ви можете 5 днів на тиждень отримати в юстиції і центрах безоплатної правової допомоги. Будь ласка, звертайтеся. Я навіть можу навести приклад. Не всі знають, що відповідальність реєстратора застрахована.
Як це? А отак от в законі написано, що обов'язковою умовою акредитації реєстраторів є укладення цивільно-правової відповідальності. Тобто, якщо ти своїми діями спричинив матеріальну шкоду людині, страхова компанія повинна відшкодувати цю шкоду. Це що стосується реєстратора. Є реєстратори, які перебувають в трудових відносинах із органами місцевого самоврядування. Тобто це в селах, селищах, реєстратори, які є співробітниками сільських селищних рад. Так от відповідальність за їх дії несе сільська і селищна рада. Люди не звикли, знаєте, вимагати свої права. Ну я теж як людина, мені також хочеться, щоб хтось прилетів з держави і захистив мої права і все зробив за мене. Ну, але ну, навіть в будь-якій країні все починається з того, що людина самостійно починає захищати свої права. Звертається до страхової компанії, звертається до місцевого органу самоврядування. Вимагаю, ну, тобто, стучиться і двері ну, знову повертаємось до того, що людина не завжди знає свої права. Не завжди знає. Так, і я тому і сказала, що в нас правоосвітницька – це дуже важлива функція. І загальнонаціональний проєкт Міністерства юстиції «Я маю право», він, до речі, і направлений на те, щоб поширювати інформацію, які права має людина, яким чином їх захистити, до кого звернутися, яким чином скласти скаргу і так далі, і так далі. Якщо ми говоримо про відповідальність, давайте повернемось до цього питання, і зараз не йдеться про відповідальність реєстраторів, адже ми всі розуміємо, що це ну, така частина ланцюжка. Відповідальність за рейдерство, чи права є в тому, що останнім часом закон передбачає посилення відповідальності за такі явища? Закон передбачає, ми вже сказали, що нема визначення поняття в законодавстві рейдерства, але це не є підставою для звільнення від відповідальності. Оці порушення, які я перелічила, які є інструментами да, для рейдерських захоплень, для кожного порушення, в принципі, в законодавстві є відповідальність. От ми сказали, якщо в результаті порушення порядку реєстраційної дії, щось відбулося з майном, людина може отримати відшкодування матеріальне. Якщо ми бачимо, що підроблений підпис – це кримінальна відповідальність. Якщо ми бачимо, що на поле виходять і збирають врожай неправомірно взагалі треті особи, а ну, що називається рейдерство? От є, ми навіть бачили такий випадок, що є договір оренди, є власники земельних ділянок, орендарі засіяли поле, ну, тобто взагалі ніякого конфлікту немає. Заходить 5 комбайнів вночі третьої особи та, і збирають врожай. Ну, це крадіжка. І кримінальна справа порушується саме за такою попередньою кваліфікацією крадіжка врожаю або невиконання рішення суду. Тобто в кожному такому рейдерському захопленні є декілька епізодів, які мають відповідно свою правову кваліфікацію і відповідальність повинна бути неминуча за кожний. Добре, ви певним чином торкнулися в серпні, так, якщо я не помиляюся, прем'єр та уряд підтримали створення в регіонах штабів з боротьби із спробами рейдерських захоплень земель. Давайте поговоримо про ці штаби ну, в розрізі Миколаївської області. Чи ви ознайомились вже з роботою цих штабів і, власне, про результати? Ми не тільки ознайомилися з роботою, а сьогодні зранку провели чергове засідання цього штабу. Вони дійсно за ініціативою Міністерства юстиції і за плідною співпрацею з громадськими організаціями профільними створені по всій Україні. І вони з 15 серпня вже активно запрацювали по всій Україні. І ми бачимо, що стосується управління юстиції, ми бачимо певну навіть статистику за 2 тижні роботи, в чому вона полягає. По-перше, це здійснено більше 200 виїздів мобільних робочих груп по всій Україні. Отримано десятки дзвінків на гарячі лінії і попереджено декілька випадків такого силового захоплення врожаю завдяки операційній реакції представників агроштабу. Що це такі агроштаби? Вони створені на базі обласної державної адміністрації. Хто входить в ці штаби? В обов'язковому порядку Міністерство управління юстиції, правоохоронні органи,
за згодою прокуратура в обов'язковому порядку Держгеокадастр. Тобто це ті органи, які безпосередньо приймають участь і мають вплив на вирішення проблем, якщо відбувається, не дай Боже, там рейдерське захоплення. Да? Основним завданням цих штабів є попередження рейдерських захоплень, оперативне реагування і виїзд на місця для того, щоб не допустити силового захоплення, шахрайських дій, побиття людей, не дай Боже, і так далі. Ну і зазвичай просвітницька функція, тобто поширювати всю поширювати інформацію про їх діяльність по всій країні. І ми на штабі одному чули, жінка встала і каже: ну от в мене проблема є, да, і буде засідання, якщо мене запросять, то я там виступлю. Я закликаю всіх, хто знає про роботу антирейдерських штабів, не чекайте запрошення. Ці штаби створені не для того, щоб начальник управління юстиції з прокурором посиділи один проти одного і сказали, що у нас все гарно, і розійшлися. Будь ласка, звертайтеся на гарячі лінії, приходьте на засідання штабів. Вони відкриті і вони працюють для людей, а не для того, щоб обговорювати якісь статистичні там дані. Ну, тобто громадськість активно долучається до роботи штабів, так, так, повідомляють? Так. І якщо ми вже говоримо про Миколаївську область, ситуація у Врадіївці, що там і... Ну, власне, чим це закінчиться? Знаєте, ситуація у Врадіївці, вона цікава тим, що там не є якийсь конфлікт, який тільки що виник, да? І от є два підприємства, і якщо вирішимо, там розійдемося, якщо ні, то ні. Там досить складна ситуація, тому що є різні порушення, є несвідомі підписання додаткових угод, є підробка документів. Коли договір оренди був до 17-го року, да, а людині беруть останню сторінку, там, де є підписи, підшивають, підкалують до нового тексту договору, де термін вже 27-й рік. Да? От люди не задумуються на те, що якщо ви підписуєте, до речі, чи це дуже практична порада для всіх власників земельних ділянок, будь ласка, якщо ви підписуєте договір, підписуйте його на кожній сторінці. На кожній сторінці. Це просто буде таким запобіжним фактором, щоб завтра вам не підмінили цю сторінку і не збільшили термін ще на 10 років за таку ж саму орендну плату. Є і такі випадки, коли засівалися поля без будь-яких документів, і зараз існує питання, а чий це врожай взагалі, да? Бо один каже, що я засівав, а інший каже, що я засівав. Тому там така комплексна проблема, і, на жаль, там існує, я, на жаль, ще раз підкреслюю, можу сказати, що я не очікую дуже оперативного, швидкого, юридичного вирішення цієї проблеми, бо там дуже багато судових справ. І навіть, я знаю, по управлінню юстиції люди визнавали недійсними договора оренди, відкривали виконавче провадження. В рамках виконавчого провадження виконавці звільняли це поле, але наступного дня поле знову було зайняте третіми особами. Ну, тобто це така ситуація. І в нас був, до речі, сьогодні розмова була із губернатором. Ми спільно пообіцяли один одному, що будемо вирішувати цю проблему. Різними шляхами. У нас залишилось не так багато часу. Підсумовуючи, наскільки ви оцінюєте ефективність роботи цих штабів? Це перше. І по-друге, чи не варто якось вдосконалити законодавство, щоб не було необхідності так довго, тривалий час розбиратися з цими ситуаціями, щоб закон чітко визначав, як робити, що робити в будь-якій ситуації? Щодо ефективності роботи штабів, і взагалі ефективності роботи юстиції, да, і просвітницької функції. Ну, давайте не будемо перебувати в утопії, що зранку ми прокинемося, і завдяки штабам зникне рейдерство, і все, да, і місто сати, і все буде красиво. Це повсякденна крок за кроком робота. І якщо ми говоримо про позитивний досвід роботи штабів, він точно є. Я навела вже приклад, що якщо декілька випадків ми попередили, я знаю, що, ну, напевно, люди знають, в Кривоградщині самий гарячий такий конфлікт в селі Бережінка, да?
ми не допустили виникнення силового захоплення і зіткнення людей зі зброєю в руках, ну, я вважаю, що це вже плюс. Це вже позитив, це вже досягнення роботи антирейдерського штабу. І інше досягнення, я бачу, що люди знають про роботу штабів, вони відверто, відкрито звертаються до юстиції, і ми бачимо проблеми, на які ми можемо мати вплив і через правоохоронні органи, і через Держгеокадастр. Тобто ми на одному майданчику комплексно вирішуємо проблему. І нема таких випадків, коли люди прийшли до юстиції, а ми кажемо, а ні, це компетенція правоохоронних органів. А прийшли до правоохоронних, а та ні, це господарський спор. Да? От ми сидимо в одній кімнаті і бачимо очі один одного. І комплексно вирішуємо. Оце такий другий гарний позитивний ефект. Ну що ж, я дякую за цікаву розмову, дякую за те, що завітали до студії. Побажаємо успіхів вам у вашій роботі. На все добре. І вам також.